Питання вживання допінгу російськими спортсменами досі залишається дражливим. Брати участь в іграх Міжнародний олімпійський комітет дозволив 281 російському спортсмену. І це з тих 389, які спершу претендували на участь у Олімпійських іграх. Частина з них побачити Ріо тепер може лише з телевізійного екрану. Адже перевірка показала, в Росії на державному рівні підтримувалася допінгова програма для легкоатлетів. Американський важкоатлет Кендрік Феріс зізнається, йому прикро, що цього разу в своїй ваговій категорії він не буде змагатися з грізним російським суперником. Один сильний конкурент у моїй ваговій категорії був призером у 2012 році. Цьогоріч він не буде змагатися. Зрештою, ми, спортсмени, не є тими, хто може контролювати цей процес. Тому нині нам треба зосередитися і працювати на результат. Уряди багатьох країн та міжнародних організацій домагалися повної дискваліфікації російських спортсменів із цьогорічних Олімпійських ігор. Але Міжнародний олімпійський комітет дозволив кожній окремій спортивній федерації вирішувати самостійно, хто зі спортсменів має право долучитися до змагань. Більшість дискваліфікованих російських спортсменів були важкоатлетами, легкоатлетами і байдарочниками. Кендрік переконаний, федерація з важкої атлетики прийняла правильне рішення. Спорт має залишатися чесним. Ми повинні бути впевненими, що всі спортсмени тренуються і змагаються в установленому порядку. Це і є найкращий шлях до справедливої конкуренції. І саме така конкуренція має бути на Олімпійських іграх, адже це найбільші ігри у світі. Для американської штангістки Морган Кінг ці змагання стануть першими у житті. Вона каже, через це намагалася відсторонитися від розмов про допінг-скандал і зосередитися на підготовці до виступу. Для мене ці Олімпійські ігри перші, безумовно, я не хочу, щоб скандал довкола них затьмарив мій перший досвід. Я переконана, що Федерація з важкої атлетики вчинила правильно, ввівши заборону. Більшість спортсменів, яких у Ріо опитав «Голос Америки», заявили, що нині настав час залишити допінговий скандал позаду і рухатися вперед. Вони переконані, що саме перемоги тих, хто таки потрапив на змагання, мають запам'ятатися найбільше. Але, схоже, на цьому історія допінгового викриття для Росії не закінчиться. Сьогоднішня заява Міжнародного паралімпійського комітету стала вироком для Росії. Керівна Рада Міжнародного паралімпійського комітету ухвалила рішення тимчасово усунути від діяльності Паралімпійський комітет Росії. Це рішення має негайно набрати чинності. Це також значить, що Паралімпійський комітет Росії втрачає всі права і привілеї членства в Міжнародному паралімпійському комітеті, включно з тим, що він не зможе подати списки своїх спортсменів на участь у змаганнях. Іншими словами, на Паралімпійських іграх, які у вересні відбудуться в Бразилії, одразу по завершенні Олімпійських змагань не буде допущений жоден російський спортсмен. Тетяна Харченко, «Голос Америки».